Друзі, всім вітання від Київ Дефендерс з Харкова. Наш проект КД тачки набирає все більших обертів. І сьогодні тут ми передаємо цю класну Kia Sorento з рук в руки нашому класному бойовому підрозділу. Третій штурмовій на Харківщині. Дякую КД за допомогу з автівкою і з волонтерськими допомогами. Дякуємо, друзі, тримаємось разом. Слава Україні! Героям слава!